foto. Ну, чтобы не попасть в воду. Ну, чтобы как можно вот запачкаться, извините. Гордяни скаржаться, що не можуть перейти дорогу через фекальну ріку. Потому что вот думаю, как бы мне перепрыгнуть в своем возрасте. Очень сложно, очень сложно. Думаю, як би мені перестрибнути в своєму віці. Дуже складно, дуже складно. Я вважаю, треба боротися з цим. А як, це вже складно сказати. Тому що в місті ця ситуація у всіх районах. Я не з цього району, я з ПТЗ. Там теж проблема номер один. Там теж проблема номер один. Ну, дуже незручно, особливо запах. Незручний, і вийти, вон, бруднишся постійно, так що я незадоволений цією ситуацією. Незадоволені і автомобілісти. Я дуже обурений ситуацією, що відбувається у нас в місті. Місто Миколаїв перетворюється в одну велику стічну яму і доводиться машинами по цій стічній ямі їздити. Машина після цього смердить, в салоні смердить фекаліями. Я не знаю, куди дивиться влада. Це те, що відбувається в центрі міста. Запах неприємний. Звичайно, неприємно стояти тут, як і перехожим. 57-річний Ігор Жеронкін живе у будинку номер 13 на вулиці Московській. Розповідає, що вода тече 8 днів. Через неприємний запах не може відкрити вікна у квартирі. Приїжджають, періодично чистять, але очевидно... Приїжджають, періодично чистять. Але, очевидно, тієї роботи, яку вони виконують, шановні працівники водоканалу, недостатньо. Тому що ви ж самі бачите, яка ситуація. І дихається цим, і лється воно, і лється в річку через зливову каналізацію. І там повні вулиці. І у дворі у нас усі колодязі на підпір'ї стоять. І ось наш колодязь, який з цього будинку, теж проблеми з каналізацією. За роз'ясненнями ми звернулися до підприємства «Миколаївводоканал». Вони повідомили, що готові прокоментувати ситуацію у понеділок. Прорив каналізації пояснили на своїй сторінці у Фейсбук. Витоки каналізації пов'язані з ремонтом колектора на вулиці Адмірала Макарова. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.